Слава Україні, пані та панове, слава нації, смерть ворогам. Декорації змінюються, правда? Зі мною вже весна, навісна, перлами, квітами закосичена. Але закосичена вона і кров'ю українською. Дуже це все у нас відбувається пасіонарно і разом з тим ціною колосальних українських жертв. Сьогодні у понад 90-й, чи правильно було б 90-й день наших національно-визвольних змагань, ми говоримо на три базові теми. Отже, перша тема – це Давос, які посили з Давосу отримала Україна. Друга тема, яка для мене менш цікава, але позаяк українське суспільство цією темою також заінтриговано, це Медведчук-Порошенко, якщо взагалі ми будемо такі шляхетні, що навіть про це скажемо. Дуже важлива третя тема – позиція Української православної церкви щодо отих чортів в чорних сукенках під патронатом Московського патріархату, а насправді ФСБісти. І нарешті четверта новина, дуже радісна і обнадійлива, про яку я скажу згодом. Отже, 23 травня 2022 року, в історичний, дуже сумний день нашої історії, коли сталося вбивство Євгена Коновальця у Роттердамі 1938 року. Це день, який став Днем Героїв в Україні. В Даосі відбулася зустріч. На цій зустрічі в Даосі прозвучала думка, яка для абсолютної більшої частини українського суспільства абсолютно неприйнятна. Мені видається, що Кіссінджер, як московський ставленик, оцей старець з минулого тисячоліття, якому, здається, під 100 років, вирішив випробувати українців на гідність і національну гордість. І заявив приблизно таке. Зацитую, що сказав цей старець. Переговори між Україною і Росією повинні початися в наступні два місяці, перш ніж стануться катаклізми і напруження. Очевидно, старець Кіссінджер ще не довідався про катаклізми, які відбулися в Україні. Він ще не знає, що сталося в Бородянці, що сталося в Бучі. Він ще не знає, що сталося в Маріуполі. Він, напевно, не знає, що щодня відбувається в Україні. Він не знає, як знищують і бомблять Харків, як стирають з лиця землі Сєвєродонецьк. Тому він каже про це все в майбутньому часі. Отже, перш ніж стануться катаклізми і напруження, які буде непросто подолати, чуєте, виявляється, те все, що сталося вже в Україні, на думку цього старця, подолати просто. Ідеальний варіант – це нам приїздить людина зі сторони і розповідає, що буде ідеальним варіантом для українців. Панове, до якого часу старці зовні будуть вирішувати нашу з вами долю? Який же ж ідеальний варіант за Кіссінджером? Розумій за Путіним. Ідеальний варіант полягає в тому, щоб лінією поділу було повернення до статус-кво на момент початку війни. А далі Кіссінджер це вмотивовує просто у дикий спосіб. Нам з вами треба над тим серйозно роздумувати, аби ми зрозуміли, що певні політичні сили у цьому світі абсолютно не хочуть перемоги України у цій війні. Вони трошки хочуть умиротворити тирана, ну трошки підгодувати його ще цукерками, трошки його ослабити, щоб він, знову набравшись сили, терзав свою жертву, якою сьогодні є Україна. І це запаковує Кіссінджер у такі слова. Розгортання війни за межами цієї лінії, йдеться про лінію до 24 лютого 2022 року, розгортання війни за межами цієї лінії буде вже війною не за свободу України, а новою війною проти самої Росії. Ось виявляється, чого найбільше боїться Кіссінджер, такий собі збірний образ тої політичної еліти, яка і досі не усвідомила, що Україна – самостійний і самочинний суб'єкт світової історії і геополітики. А те, що ми такими є, ми довели своєю пасіонарною, невідступною, героїчною, стоїчною боротьбою уже понад 90 років, і то боротьбою практично голіруч. А голіруч ми боремося, власне, тому, що у першій половині 90-х років дві держави – Сполучені Штати Америки і Московська імперія – нас роззброїли. Виявляється, що Кіссінджер і Іже з ним стурбовані тільки з одного, що ми можемо почати війну проти Росії. То рекомендую Кіссінджеру прочитати працю Ярослава Стецька, яка називається «Київ проти Москви».
Рекомендую Кісінджеру прочитати праці президента Америки Рейгана, який активно підтримував створення, увага, Кісінджер, антибільшовицького блоку народів. І основне завдання антибільшовицького блоку народів, а це була ідея Бандери, а втілював її в життя Ярослав Стецько. Так от, основне завдання Кісінджер, антибільшовицького блоку народів, було знищення Москви як імперії. І до того часу, поки ми не знищимо Москву як імперію, в українські душі, голови, будинки будуть влітати московські ракети. В цей час за сигарою Кісінджер буде розмірковувати про те, як це так влаштувати би глобальний світ, щоб у ньому знайшлося місце для Московії. То спеціально для Кісінджера, цитую Бжезинського, який свого часу сказав, якщо на цій планеті є зайва країна, то ця зайва країна, пане Кісінджер, називається Росія. І ми маємо все зробити для того, щоб це есхатологічне зло зникнуло. Тому що воно загрожує не тільки Україні, воно загрожує світовій безпеці, глобальній світовій безпеці. І країнам Африки, і Азії вже також. Тому що Україна – це країна, яка будує, яка годує своїм святим хлібом, народженим на нашій закривавленій українській землі, щонайменше пів планети. Але Кісінджера це не обходить. Кісінджера обходить, як же ж то Путіна врятувати у цій війні, яку він розпочав із Україною. Яка була реакція наших владців на ці випади Кісінджера, а перед тим це були випади Берлусконі, ще одного старця, який обслуговував Путіна. Реакція була адекватна, і я мушу її озвучити, шановне панство. Зокрема, Володимир Зеленський, я завжди плутаю, чи він Володимир, чи він Олександр, тут нарешті правильно сказала, що він Володимир, вибачте за попередню студію, де я його перехрестила на Олександра Володимировича. Отже, цитую Зеленського, його реакція на те, що виблював Кісінджер в Давосі. Україна боротиметься, доки не поверне усі свої території. Це і про незалежність, і про суверенітет. Далі, зустріч із Путіним можлива лише для розгляду єдиного ключового питання – припинення війни та повного виведення російських військ із території України. Усієї території України, Кісінджер. Йдеться і про Донеччину, Луганщину, окуповану до цього часу, і, звісно, що йдеться про окупований Крим. Найсаркастичніше про це висловився радник президента Подоляк, який сказав, що добре, що українці в окопах не мають часу на давоських панікерів. Вони дещо зайняті захистом свободи і демократії. Мені здається, що це, шановне панство, той випадок, коли ми маємо перестати зважати на дикі голоси світу і розуміти, що ніхто, крім українців самих, не захистить нашої святої землі, не торгують любов'ю, не торгують землею, не торгують ні своїми батьками, ні своїми дітьми. І понад то не торгують такою колосальною кількістю жертв, які ми вже маємо в час цієї дикої війни, яка триває щонайменше від 1654 року. Отже, пішов би ти, Кісінджер, краще у своє глибоке минуле, щонайменше у рік 1938, коли пахло вже Другою світовою війною. Чого ж ви тоді, пане Кісінджер, не йшли на угоду з Гітлером, так як ви сьогодні хочете йти на угоду з другим Гітлером на прізвище Путін? Друга тема нашої з вами розмови, яку ми дуже стисло окреслимо, це Медведчук, який почав давати покази про Порошенка. Що тут сказати? Мене абсолютно не обходить, що каже Медведчук про Порошенка. Бо словам Медведчука якось я давним-давно не йму віри, я йому віри фактам, які розгорталися у період президентства Порошенка. А що ми бачили у період президентства Порошенка? У період президентства Порошенка ми бачимо, що до нашого парламенту зайшла фракція, що називалася ОПЗЖ, тобто вирощена Порошенком, фракція ОПЗЖ на чолі із Медведчуком. Далі, саме в часи попереднього президента Медведчук став медіамагнатом, скупивши щонайменше
два канали: 112 канал і канал News One. А далі вже йому дорога стелилася і до каналу ZIK. І нарешті третє, що Медведчук став не просто медіамагнатом, Медведчук не просто повернувся в політику, а Медведчук став надзвичайно багатою людиною, нажившись на купівлі вугілля у сепаратистів, а також і на дизельному паливі, відкривши по всій Україні численну кількість своїх заправок. Це лише верхня частина айсберга збагачення цього ворога України. Тому немає жодного значення, що Медведчук говорить про Порошенка. Має значення лише те, що саме в часи Порошенка він став особливо загрозливим в Україні і для України. А ще всім нагадаю, що з якогось дива в часи Порошенка Медведчук входив до так званої переговорної групи в контексті Мінських угод і відповідав за обмін полоненими. І з того обміну полоненими ми отримали в Україну таку собі троянську кобилу або московську консерву на прізвище Надєжда Савченко. Пригадуєте, як інфантильна частина українського суспільства вболівала за цей медведчуківсько-порошенківсько-путінський проєкт? І як цей порошенківсько-путінський проєкт в образі Надєжди Савченко луснув, як мильна бульбашка? То чи треба нам слухати Медведчука, якщо ми маємо логіку, і якщо ми зіставляємо всі ті факти, які системно Медведчук, як ворог України разом із Порошенком, щоденно перед нами демонстрували. Лише сліпий того не здатен був бачити, і глухий на це затуляв вуха. Тому, підсумую, неможливо засудити Медведчука, не засудивши Порошенка. Його однопартійця, партія називалася СДПУО, це, до речі, та партія, яка всередині 90-х років системно у Верховній Раді розпочала війну з ким? З її величністю, українською мовою. І саме ця партія СДПУ протягнула так звану хартію захисту мов. Отже, це друга проблема, яку ми з вами дуже стисло обговорили. Третя проблема, надзвичайно важлива, бо вона стосується наших вірувань, вона стосується ролі церкви в житті нашого суспільства. Як показує соціологія, люди після Збройних сил довіряють передусім церкві. Тому тут висловлю своє захоплення Православній церкві України, що має дуже неадекватну назву ПЦУ, ми про це з вами говорили, замість УПЦ, Українська Православна Церква, на своєму синоді чітко заявила про свої претензії на нашу українську власність, що називається Києво-Печерська лавра. І уточню, що наступним кроком від Синоду Православної Церкви України має бути звернення до Кабінету міністрів з клопотанням про передання одного з храмів Верхньої Лаври та окремих її приміщень у користування для здійснення богослужінь і запровадження монастирської діяльності. Ось про це повідомляє нам Синод. Між іншим, хочу наголосити, що Києво-Печерська лавра – це є власність української держави. Чуєте? Власність української держави, у яку зумисне поселено московських чортів. І київська влада це прекрасно покриває. Замість того, щоб, використавши воєнний стан, негайно розірвати оренду з московськими попами на їхнє право використовувати Києво-Печерську лавру. До речі, наголошую, 79 споруд Києво-Печерської лаври із 2013 року, чуєте, 2013 року за один рік до війни в безоплатному користуванні в чоловічого монастиря Української Православної церкви, не української, її треба було перейменувати, на чому ми весь час наголошували, Московського патріархату, відповідно до розпорядження Київської міської адміністрації. Кличку глибокий привіт. Наскільки відомо, цей чоловічок неодноразово ходив молитися до московських попів. І, звісно, наша десертна новина, я сподіваюся, що у вас всіх прекрасний настрій. Ми наближаємо нашу перемогу, рухаємося до неї не такими швидкісними кроками, як хотіли, але все ж рухаємося. Отже, 24 травня сталася унікальна подія в Кропивницькому. Маю особливий сантимент до того міста і дуже тішуся, що це місто так красиво тепер називається. Районний суд, який чомусь досі в цьому місті називається Кіровський, зобов'язав 19-річного переселенця з Харкова,
Що зобов'язав цей суд? Цей суд зобов'язав його на пам'ять вивчити славень України, при нагоді наголошу саме на такому іменникові славень, а не гімн. Далі, вивчити 9 розділ Конституції про територіальний устрій, тому що цей 19-літній переселенець із Харкова розкидався довкола сепаратистськими гаслами. Так? Так що суд йому ще присудив? Вивчити пісню над піснями. А пісня над піснями – це «Батько наш Бандера, Україна мати». А також вір Сюсюри «Любіть Україну». Але суддя виявився ще й начитаним чоловіком, тому порекомендував тому сепаратистові, який здійснював відверту антидержавну діяльність у Кропивницькому, активно агітував за руський мір і за повалення української влади, також суддя порекомендував йому ще й прочитати роман Дімарова «І будуть люди». Ось така історія, пані та панове. Бажаю нам всім сили, перемагають ті, які витривалі, перемагають ті, які довіряють винятково собі, своїм збройним силам, і перемагають ті, що кожен з яких робить свій малий і великий внесок у нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі наступного разу!